І так, я вітаю всіх, хто вивчає фізіологію. Сьогодні відео присвячено практиці номер 5, і ми будемо розглядати властивості гемоглобіну. Як завжди, ми повторюємо матеріал лекції по плану. Сьогодні це саме розбираємо гемоглобін, його властивості, будову, і в робочому зошиті виконуємо лабораторні роботи. На сторінці 14, робота номер 6 – це визначення концентрації гемоглобіну у крові за методом Салі. Робота номер 7 – отримання кристалів геміну на сторінці 15. І також робота номер 8 – отримання кристалів гемоглобіну, сторінка 16. Роботу 9, спектральний аналіз крові, ми розглянемо на наступному практичному занятті. І так, ви бачите, на цьому слайді представлена схематично будову наповнення еритроциту, яке переважно складається з складного білка гемоглобіна. У складі цієї великої молекули є 4 ланцюга амінокислотних, які будуть з'єднані, кожна з них буде з'єднана з небілковою частиною, яка має назву ген. Ну, я думаю, що з біохімії ви вже знаєте, що в складі цього гему є пірольне кільця. І всі вони мають таку розгалужену структуру, яка в центрі молекули має залізо. Залізо має змогу змінювати свою валентність з двохвалентного на трьохвалентне залізо. І саме ця частина, вона має здатність зв'язувати молекули газів. Так що всередині весь еритроцит, майже повністю його цитоплазма наповнена такими молекулами гемоглобіну. Крім того, щоб доступ газів був доступним до всіх молекул, всередині еритроцита є так званий скелет, тобто структура, яка як в соти, наповнена цими молекулами гемоглобіну. Розглянемо типи і види гемоглобіну. В залежності від того, з якою молекулою газу або іншою хімічною молекулою з'єднана ця білкова гемоглобінова молекула, розрізняють оксігемоглобін, це з'єднання гемоглобіну, саме це позначка, яка хімічно позначає молекулу гемоглобіна HB, і от ми бачимо кисень. Є відновлений гемоглобін, це з'єднання гемоглобіну з водним. Нагадую вам ще, що саме молекула гемоглобіна забезпечує до 70% буферних властивостей води, крові. Тобто сам водень, з'єднуючись з гемоглобіном, не дає, ну, це з'єднання підтримує pH крові. З'єднання гемоглобіну з вуглекислим газом називається карбогемоглобін. Всі ці вище зазначені типи гемоглобіну, це нормальні фізіологічні з'єднання, які в тій чи іншій мірі присутні в крові. Нижче ми будемо розглядати дві патологічні форми. Це карбоксігемоглобін, з'єднання з CO, тобто угарним газом. Доволі сильний хімічний зв'язок утворюється в цій молекулі, і розірвати цей зв'язок, тобто вивільнити молекулу гемоглобіну від молекули угарного газу, буде вже дуже важко. Для цього потрібно створити
більший порціальний тиск кисню, тобто роз'єднати цей зв'язок можемо за допомогою збільшення тиску кисню. Ну, ви знаєте, що рекомендації, коли людина потрапляє в приміщення з великою кількістю угарного газу, треба винести хоча б цю людину, яка може вже втратила свідомість, на повітря. На відкритому повітрі, звісно, більше кисня. І таким чином ми даємо змогу доступу кисню до гемоглобіну, а краще ще використовувати концентрований вже так кисень, тобто з балону додавати кисень до повітря, яким дихає людина, щоб збільшити концентрацію, парціальний тиск цього кисню. Наступна патологічна форма – це медгемоглобін. Бачимо, що в цій формі, ну, тут не показано значок гемоглобіну, але показано трьохвалентне залізо. Тут не зворотньо, залізо переходить в трьохвалентну форму, і воно вже не може повернутися до двохвалентної форми. І це окислена форма, тобто такий гемоглобін вже ніколи не зможе виконувати повноцінно свої функції. Ця молекула повинна бути утилізована разом з еритроцитом, в якому вона знаходиться. Тобто, ну, це дія ядів, сильних окислювачів, ну, наприклад, та ж синильна кислота і так далі. Ці форми карбоксигемоглобін і медгемоглобін – це форми патологічні, вони в нормі не повинні зустрічатися в організмі. Тепер нижче ми розглядаємо види гемоглобіну, і це вже вікова ознака наявності гемоглобіну в організмі. Першу форму ми розглядаємо – це гемоглобін A, adult, тобто це гемоглобін дорослого організму. 95-98% гемоглобіну дорослої людини чи тварини – це саме ця форма гемоглобіну. Є також ще A2, ну, як би, да, назви тут англійськомовні, латиницею 2-3%, і бачимо тут дві форми – гемоглобін ембріональний і фетальний. Тобто ці форми гемоглобіну, вони переважають у ембріона та плода, але у дорослої людини вони теж, або тварини, вони теж присутні в еритроцитах до 1-2%. Нагадую ще раз, вони переважають до 95% їх кількості в ембріональній і фетальній час розвитку плода та ембріона, але поступово після народження цей гемоглобін перетворюється на A. Чим вони відрізняються? Ембріональний і фетальний гемоглобін – більш активна форма молекули і краще зв'язує кисень. Може, таким чином є різниця в поглинанні кисню між дорослим гемоглобіном матері і гемоглобіном плода. Тобто гемоглобін плода, як більш активна молекула, легко забирає кисень у еритроцитів матері. Таким чином, насичуючи тканини, розвиваючи плода киснем, і дає змогу так проводити енергетичні процеси. Наступна таблиця, яка показує нам кількість гемоглобіну у різних видів тварин. Одиниці вимірювання ми сьогодні розглянемо на лабораторній роботі. Це можуть бути одиниці солі або грам-відсотки. Я забула вам в попередніх парах пояснити, що в зошиті в робочому, який ви можете завантажити з нашої сторінки Moodle, на останніх сторінках двох, там є таблиці норм та констант організму для різних видів тварин.
Тобто ця таблиця схожа, така є по всім сільськогосподарським і деяким свійським дрібним тваринам. На цих таблицях ви можете знайти не тільки показники по константам крові, а також і по іншим функціям організму. Нагадую вам ще один показник – це кислородна ємкість крові, тобто 1 грам гемоглобіну може зв'язати 1,34 грама кисню. І ми можемо, знаючи кількість гемоглобіну в крові, приблизно вирахувати, скільки кисню, об'ємних відсотків кисню може зв'язатися з гемоглобіном у людини. Треба зазначити, що всі 100% гемоглобіну, який є в наявності в організмі, він ніколи не буде з'єднаний з киснем на 100%, звісно. Розглядаємо лабораторні роботи. Визначення концентрації гемоглобіну в крові за методом Салі. Ще раз нам нагадують, що таке гемоглобін. Це складний білок, хромопротеїд, який міститься в еритроцитах і складає біля 90% їх сухої речовини. Він складається з білка глобіну, 96% молекули, і небілкової частини гему, це десь 4% від ваги молекули. Гемоглобін транспортує кисень до тканин організму і також вуглекислий газ у складі венозної крові. Про окислювальні здібності крові судять за кількістю гемоглобіну, яка залежить від виду, віку і фізіологічного стану тварин. Визначення кількості гемоглобіну проводиться колориметричним методом за допомогою гемометра Салі. На малюнку ви бачите саме цей гемометр. Принцип його полягає в тому, що гемоглобін крові у розчині соляної кислоти переходить у соляно-кислий гематин, колір якого і порівнюється зі стандартним розчином гематину певної концентрації. Стандартний розчин буде розташований у цих колбах, які справа і зліва розташовані на штативі. Мета – освоїти методику визначення гемоглобіну за методом Салі. Для роботи будуть необхідні кров тварини, пробірки з штативом, 0,1 нормальний розчин соляної кислоти, спирт, ефір, спиртовий розчин йоду, дистильована вода, набір для отримання крові, піпетка для крові, піпетка для води і сам гемометр Салі, ну і вата. Як проводиться визначення гемоглобіну, саме цим методом ми зараз подивимось і запишемо ход роботи. Зразу забігаю наперед, що цей метод він використовується як в званих польових умовах, бо він не потребує наявності якогось спеціального обладнання, електрики і так далі. Звісно, що існують і більш сучасні методи, ми теж сьогодні їх побачимо, напівавтоматичні і спектрофотометричні. По ходу роботи в градуйовану пробірку гемометра до нижньої мітки наливають 0,1 нормальний розчин соляної кислоти. У капілярну піпетку через гумову трубочку набирають 20 мм кубічних крові і виливають її у пробірку приладу. Не виймаючи піпетку з розчину, кілька разів промивають її. Виймають капіляр з пробірки, скляною паличкою ретельно перемішують її вміст і ставлять пробірку у штатив приладу на 5 хвилин. При цьому у пробірці утворюється селянокислий гематин, що надає гемолізованій крові коричневе забарвлення. Через 5 хвилин у пробірку по краплях при постійному перемішуванні скляною паличкою додають дистильовану воду до збігу кольору розчину зі стандартом. Лінія на шкалі пробірки, до якої піднялась рідина, показує кількість гемоглобіну у відсотках грама і в одиницях по Салі. Буде дві шкали на пробірки. Перерахунок однієї шкали на іншу, ви бачите,
коефіцієнти перерахунку. Якщо було 15 грам відсотків, ми можемо перемножити на 6 цей коефіцієнт для перерахунку і отримуємо 90 одиниць солі. Якщо на пробірці була одна шкала в одиницях солі і показувала 75 одиниць, ми поділимо на 6 і отримаємо 12 грам. 12,5 грам відсотка. Вміст гемоглобіну виражається переважно в грамах відсотках. Окрім гемометра солі для визначення кількості гемоглобіну в крові сільськогосподарських тварин використовують прилади еритрогемометри і фотоелектрокалориметри. А тепер подивимось саме виконання цієї лабораторної роботи. Thank you.
максимум умножить на 10. В нашем опыте уровень жидкости находится на отметке 12. Это значит, что содержание гемоглобина в исследуемой крови 120 грамм на литр. После определения содержания гемоглобина студент должен оценить полученный результат, то есть сравнить его с нормой. В норме содержание гемоглобина в крови у мужчин 133-158 грамм на литр, у женщин 121-138 грамм на литр. Итак, ви побачили саме відеозапис проведення лабораторної роботи. Нагадую ще раз, в залежності від того, яка шкала використовується на пробірки, можна помножати або на 6, або на 10 і отримувати одиниці солі, або поділити і отримати грам відсотки. Наступна лабораторна робота 8. Вона має назву «Отримання кристалів гемоглобіну». Мета цієї роботи – це ознайомитись з методикою отримання кристалів гемоглобіну. В роботі будуть необхідні кров, хлороформ, канадський бальзам, ефір, мікроскопи, наочне і покривне скло, вата. Хід роботи – на чисте скло наноситься краплю свіжої крові і спеціально приготовленого канадського бальзаму, розбавленого хлороформом. Перемішують скляною паличкою і накривають покровним склом. Через 10 хвилин дивляться під великим збільшенням мікроскопа на препараті. Видно кристали гемоглобіну червоного кольору. Кристали гемоглобіну крові різних видів тварин відрізняються характерною формою, і як ми це можемо побачити на схематичному малюнку, рисунку, для свині, собаки, морської свинки та коня. І у нас є ще робота 7. Саме зараз ми будемо бачити відео на цю роботу. Це робота 7 – отримання кристалів геміну. Під дією соляної кислоти гемоглобін розщеплюється на білок глобін і на білкову частину солянокислий гемін, який під дією повареної солі та оцтової кислоти утворює кристали ромбоподібної форми. Мета – це ознайомитись з методикою отримання кристалів геміну. Для роботи буде необхідна свіжа кров піддослідної тварини, поварена сіль, крижана оцтова кислота, спиртівка, мікроскоп і два види скла. Хід роботи. Краплю крові поміщають на чисте наочне скло, додають декілька дрібних кристалів повареної солі, злегка перемішують, підсушуючи, і на підсушений мазок наносять дві краплі крижаної оцтової кислоти і накривають покровним склом. Наочне скло підігрівають на спиртівці і до випаровування і зникнення оцтової кислоти. Препарат дивляться під середнім збільшенням мікроскопа. Кристали геміну, що утворюються, мають коричневий колір і специфічний малюнок. Дві ці лабораторні роботи використовуються в встановленні присутності крові на будь-якій поверхні. Це може бути поверхня якоїсь тканини, скло, ну будь-що. Звісно, зараз ми маємо новітні методи встановлення, використання ДНК-технології, встановлення будь-якої біологічної рідини на будь-якій поверхні майже, так? Але декілька десятків років тому, щоб встановити наявність крові на одязі, ну, наприклад, преступника якогось, так, злодія, використовували саме ці методи. І зараз ми подивимось лабораторну роботу. Hemoglobin, abbreviated as HB or HGB, is the main constituent of RBCs. It carries out the important function of transporting oxygen from the lungs to various parts of the body. A single molecule of hemoglobin is a globular conjugated metalloprotein tetramer with a quaternary structure consisting of two pairs of polypeptide globin chains to which are attached iron-containing heme groups, which is a complex of iron and protoporphyrin. The chemical structure of a single heme group is shown here.
As you can see, heme is a coordination complex consisting of a ferrous ion coordinated to a protoporphyrin, which acts as a tetradentate ligand. The iron atom of a heme group can carry one molecule of oxygen at a time, which means the maximum oxygen carrying capacity of a single hemoglobin molecule is 4 oxygen molecules at a time. A heme group with a coordinated chloride ligand attached to the iron atoms is called hemin or hemin or ferric chloride heme. The iron in hemin is a ferric ion in +3 oxidation state. Hemin can be isolated from heme containing hemoglobin in the form of microscopic crystals by treating a sample of blood with acetic acid and sodium chloride. Acetic acid oxidizes the heme group of hemoglobin to form acid hematin with a hydroxide ion as coordinating ligand. The hematin is then transformed into hemin by the replacement of the hydroxide ligand with a chloride from sodium chloride. Hemin crystals are also known as Teichmann crystals, as they were first isolated from blood by a medical anatomist named Ludwig Carol Teichmann in 1853. The formation of hemin crystals is used as a confirmatory test for blood and is thus used to differentiate blood and non-blood stains in a crime scene, for instance. This test is popularly known as the Teichmann test. In this video, we'll be demonstrating hemin crystal formation in a sample of blood. For this experiment, you will need the following: fresh or dried blood sample, sodium chloride crystals, glacial acetic acid, glass light and cover slips, tweezers and pins, droppers, compound light microscope. On a clean and dry glass light, take a few drops of blood sample, either fresh or dried. Add a pinch of sodium chloride crystals to the blood. Now add a few drops of glacial acetic acid to the blood and mix thoroughly. Heat the mixture in the slide over the flame of a spirit lamp until it begins to boil. Allow the slide to cool down and cover the blood sample with a cover slip, making sure to avoid trapping any air bubbles. Observe the slide under low and high power of the microscope. Hemin crystals can be seen as light to dark brownish, highly reflective rhombic blades and prisms, often clustered together to form stellate or star-shaped aggregate structures. І так, я ще хочу вам нагадати більш сучасні методи визначення кількості гемоглобіну в якійсь пробі. І зараз ми подивимось сучасні відео сучасного аналізу. В наборі є спеціальний прибор для визначення. Також ми маємо ланцет, яким проколюємо палець, спеціальні пластинки, на які наносяться краплі крові, серветки знезаражуючі. І дивимось, це саме прибор, в який вставляється скарифікатор для проколу пальця. Верхівка цього скарифікатора відламується і стерильна голка, ви бачите її, цією голочкою проколюється шкіра. Thank you.
виконується калібровка прибору. І таким чином сам прибор вже готовий до нанесення краплі крові. Тепер сама підготовка для взяття крові. Серветкою з алкоголем протирається палець. Спеціальною пипеткою набирається кров. І наноситься на поверхню тестової полоски. Після 10 секунд екран прибору вже буде показувати результат. Далі показується, як утилізувати використану голку, і звісно, ви повинні будете обробити палець, з якого брали кров, серветкою з вмістом алкоголю. І так, на сьогодні ми розібрали з вами декілька лабораторних робіт. Наступного разу ми з вами розберемо спектрофотометричні властивості гемоглобіну і також подивимось відео спектрофотометричного аналізу. На сьогодні це все. До побачення!